Вітаю гості та друзі нашого каналу. Ми знову завітали в Азію. В цьому відео запрошуємо прогулятися разом з нами по вулицям Південної Кореї і столиці місто Сеул. Кажуть, щоб зрозуміти Сеул, потрібні місяці. Але що робити, якщо у вас є лише короткий візит? Сьогодні ми покажемо вам Сеул, у який ми закохалися з першого погляду. Місто дивовижних контрастів, де спокій стародавніх храмів межує з шаленим ритмом хай-тек кварталів. Ми відвідимо кілька особливих локацій, які доведуть, навіть декілька днів у Південній Кореї можуть стати пригодою всього життя. Сеул – це величезний, надзвичайно динамічний мегаполіс, де древні традиції династії Чосон абсолютно природно уживаються з кіберпанківськими краєвидами та технологіями майбутнього. Місто розкинулося на берегах річки Ханган, яка ділить Сеул на дві великі частини – історичну північну Канбук та сучасну південну Гангнам. Так, той самий відомий район Гангнам. У самому місті проживає близько 9,5 мільйонів людей. Проте, якщо взяти сеульську агломерацію, цифра сягає понад 26 мільйонів. Це майже половина всього населення Південної Кореї. Сеул стабільно входить до списків найбезпечніших міст світу. Тут надзвичайно низький рівень злочинності, на вулицях дуже чисто, а громадський транспорт вважається одним із найкращих на планеті. Дорога від Північної Кароліни до Сеулу займає близько 17 годин, а різниця у часі становить 13 годин. Тому перші декілька днів ми звикали до нового часового поясу. Перший ранок наш організм ще не перебудувався на новий часовий пояс. Тому ми дуже рано прокинулися годин в 5 і вийшли прогулятися в місцевому парку. І вже в 6-6:30 багато місцевих займаються спортом, бігають. Ми дуже вражені просторами, охайністю цього парку. Дуже класне місце для людей. Одразу в очі кидається доволі велика кількість в основному літніх людей, що рано вранці у парках роблять ранкові пробіжки чи зарядки. А поряд з доріжками та спортивними майданчиками у парках розміщені ось такі сади та грядки, де мешканці сусідніх багатоповерхівок вирощують якусь зелень. Та й на дахах багатоповерхівок сеульці полюбляють влаштовувати невеличкі грядки. Ми зупинилися у передмісті Сеулу в районі Пучхон, що зручно розміщений між центром міста та міжнародним аеропортом. Як виявилось, район Пучхон вважається столицею корейських коміксів. Якщо Сеул – це серце кей-поп та дорам азіатських серіалів, то Пучхон – це кузня, де створюються манхва, корейські комікси та сучасні вебтуни, цифрові комікси для смартфонів. У кінці 1990-х років влада міста вирішила змінити імідж Пучхона з типового сірового промислового передмістя на культурний хаб. Ставку зробили на візуальне мистецтво, і це спрацювало на 100%. Сьогодні понад 70% усіх професійних авторів коміксів у Південній Кореї працюють саме тут. Навіть станції метро тут прикрашені у стилі коміксів. Саме тут знаходиться Корейський музей коміксів – гігантський комплекс, де зберігається вся історія корейського малюнка, від перших газетних карикатур початку ХХ століття до сучасних вебтунів. Також тут щороку проводиться Пучхонський фестиваль коміксів, що є найбільшим у Азії. Як згадувалось, в місті один з найкращих громадських транспортів у світі. Аби пересуватися містом, ми більшу частину користувалися метро. Для оплати проїзду вам у будь-якому невеличкому магазині необхідно придбати спеціальну картку, яку ви можете поповнювати на будь-якій станції у автоматах. Так як на деяких станціях автомати не приймали кредитки, а тільки готівку, а в перший день ми не встигли її достатньо розміняти, то нам довелося скористатися послугами Uber. І за 45-хвилинну дорогу на таксі заплатити близько $20, замість $2-3 з людини на метро. Але в центрі міста автомати в метро приймали кредитки, і всі останні дні ми насолоджувалися зручністю сеульського метро. Корейці дуже привітні люди. Одна жіночка на ламаному англійському розбалакала з нами і в кінці розмови дала нам апельсин.
Окрім чистоти та охайності, сеульське метро підтримує високі стандарти безпеки. Кожна станція обладнана шафами з приладами індивідуального захисту під час пожежі. Та на екранах у вагонах, окрім реклами, постійно демонструють відео про те, як поводитися у нестандартних ситуаціях. Так як карти Google у Південній Кореї працюють не дуже оптимально, вам для навігації краще завантажити додаток Navir Maps. Цей додаток успішно прокладе вам і піший маршрут, і допоможе з навігацією по складній мережі метро. Знайомство з містом розпочинаємо з насправді унікального району Чонгечкон, міської зони відпочинку, що тягнеться вздовж одноіменного відновленого русла струмка, який протікає прямо через історичний та діловий центр Сеула. Сьогодні це довга пішохідна артерія довжиною понад 11 км, яка опускається нижче рівня міських вулиць на кілька метрів. Це справжній зелений оазис посеред хмарочосів, бетону та неону, де місцеві жителі та туристи ховаються від літньої спеки. Світову славу Чонгечхон здобув завдяки тому, що він став найбільшим та найуспішнішим у світі прикладом екологічної реставрації міста. У період бурхливої модернізації Кореї влада міста вирішила заховати брудний струмок під метри бетону та чотирьохсмугову надземну автомагістраль. Це вважалося символом індустріального успіху міста. Але на початку 21 століття Сеул зрозумів, що естакада застаріла, створює затори та сильно забруднює повітря. Тодішній мер міста, який пізніше став президентом Кореї, ухвалив божевільне на перший погляд рішення – повністю знести автомагістраль, відкопати струмок назад і перетворити центр міста на парк. Проект коштував близько $380 мільйонів і спочатку викликав хвилю протестів у бізнесменів. Але результат перевершив усі сподівання. Температура повітря навколо струмка знизилася на кілька градусів, у центр міста повернулися птахи та риба, а смог змінився прохолодним бризом. Трошки на північ від струмка знаходиться парк Тапгол, улюблене місце сеульських пенсіонерів та справжній символ корейського духу свободи. Саме тут 1 березня 1919 року розпочався масштабний мирний протест проти японської колоніальної окупації. Раніше на місці парку стояв величний буддийський храм Вонгакса, побудований у 15 столітті. Храм згодом зруйнували, але до наших днів дивом зберіглася його унікальна пам'ятка – 10-ярусна кам'яна пагода. Це шедевр середньовічної корейської архітектури, покритий неймовірно тонким та детальним різьбленням. Зараз пагода внесена до списку національних скарбів Кореї. Поряд з парком знаходиться район Інсадон – один з найколоритніших та найпопулярніших серед туристів історичних районів Сеула. Головна артерія району – одноіменна пішохідна вулиця Інсадон, яка тягнеться трохи більше, ніж на 700 метрів. Це унікальне місце, де минуле Кореї не просто збереглося в музеях, а продовжує жити у повсякденному ритмі міста. Понад 40% усіх антикварних крамниць, традиційних галерей та чайних будинків Південної Кореї зосереджено саме тут. Влада Сеула дуже ретельно оберігає автентичність Інсадону. Це єдине місце в усій Південній Кореї, де світові бренди змушені підкорятися місцевим правилам. Наприклад, знаменита кав'ярня Starbucks на вулиці Інсадон має вивіску, написану виключно корейським алфавітом. Вулиці Сеулу – це переплетіння багатющої історії та сучасного життя. Дуже часто можна побачити стародавню пагоду чи сторожову вежу на фоні сучасної офісної будівлі. Продовжуючи свій рух на північ по вулиці Юлго-Кро, можна натрапити на дуже зворушливий та популярний мюрал «Ми молоді», де зображені літній дідусь та бабуся, які пристрасно цілуються.
Цей мюрал неодноразово з'являвся у популярних дорамах, кліпах та блогах. Досліджуючи місто, обов'язково зупиніться біля однієї з міні-пекарень та спробуйте мегапопулярний корейський смаколик під назвою монета у 10 вон. Ця вафля випікається у спеціальній двосторонній металевій формі і виглядає точно як велика корейська монета номіналом у 10 вон. Всередину кладуть величезний шматок сиру моцарелла. Коли ви ламаєте або кусаєте цю гарячу монету, розплавлений сир починає неймовірно сильно тягнутися. Цей смаколик винайшли нещодавно, у 2019 році, але він вже підкорив всю Азію. Нашою наступною точкою візиту є селище Букчхон. Це один із наймальовничіших та найвідоміших історичних кварталів Сеула, розташований на пагорбах прямо між двома головними королівськими палацами. Це не штучний музей під відкритим небом і не декорація. Це справжній житловий квартал, де у сотнях традиційних корейських будинків, які називають ханок, досі живуть звичайні сеульці. За часів династії Чосон тут селилися виключно високопоставлені чиновники, члени королевської родини та дворяни. Тому місцеві ханоки великі, багаті та дуже добре зберіглися. Будинки побудовані з дерева, каменю та глини, з характерними вигнутими догори черепичними дахами. Головна розвага для туристів – орендувати в одному з десятків навколишніх прокатів традиційне корейське вбрання – ханбок. Це пишні сукні для дівчат та елегантні халати і капелюхи для хлопців, і піти в ньому на прогулянку селищем, себе показати, на людей подивитися та фоточки атмосферні зробити. Оскільки це житлова зона, тут діють дуже суворі правила. Скрізь стоять знаки з проханням не кричати і розмовляти пошепки. Офіційно прогулянки туристичними вуличками Букчхона для відвідувачів дозволені лише між 10 ранку та 5 вечора, а в неділю район закривають для туристичних груп, щоб люди могли відпочити. Спустившись з селища по одним із найпохиліших у нашому житті сходах, вирушаємо в бік королевського палацу Кьонбокун. Перед тим, як потрапити на територію палацу, варто завітати до Національного фольклорного музею Кореї. Це один з найпопулярніших та найцікавіших музеїв країни, який ідеально підходить для швидкого знайомства з душею Кореї. Він розташований безпосередньо на території головного королівського палацу Кьонбокун. Тому вам навіть не доведеться витрачати додатковий час на дорогу. Огляд палацу та музею можна поєднати в один візит. Перше, що вражає кожного відвідувача, що на підході до музею, це його неймовірна головна будівля з величезною багаторівневою пагодою, яка височіє над деревами. Багато хто думає, що це стародавній храм, але насправді споруда була зведена у 1972 році. Її дизайн – це унікальна сучасна репліка, яка повторює архітектуру декількох найвідоміших стародавніх дерев'яних пам'яток Кореї. Територія музею – це ще одна популярна локація для фотографування у ханбоках. Фольклорний музей розповідає про повсякденне життя звичайних корейців від давнини до початку ХХ століття. За браком часу всередину ми не завітали, але прекрасно провели час на майданчику перед входом, де мали змогу власноруч пограти в деякі традиційні корейські ігри. Тут можна поганяти металевого обруча, гра кулон сої, понабивати воланчика, гра джегі-чагі, позапускати вовчка, гра пен'ї-чігі, або попрактикуватися на влучність у грі тухо, або кидання стріл у глечик. Награвшись, вирушаємо до головного, найбільшого та найвеличнішого серед усіх 5 королівських палаців Сеула – Кьонбокун. Побудований у 1395 році засновником династії Чосон королем Тхеджо, цей комплекс є справжнім серцем корейської історії та культури. Як ми згадували у наших попередніх відео, одним із ефективних варіантів знайомства з новим містом та місцевістю є безкоштовні тури, що проводяться місцевими волонтерами. Під час турів гіди часто цікаво розповідають про історію та секрети тієї чи іншої локації. В кінці туру зазвичай ви можете залишити гіду чаєві. І в цей раз тур вийшов інформативним та цікавим.
По-перше, нам пощастило, і час зустрічі з гідом зівпав з часом зміни почесної варти палацу біля головних воріт. Було дуже цікаво поспостерігати, як гвардійці в автентичних костюмах часів Чосон із традиційною зброєю та під звуки барабанів відтворюють старовинний ритуал. Звичайна ціна вхідного квитка до палацу символічна – близько $2 США. Але якщо ви прийдете сюди у національному костюмі ханбок, то для вас вхід безкоштовний. Гьонбокун – це не просто одна будівля, а величезний комплекс під відкритим небом із величними тронними залами, королівськими покоями та мальовничими павільйонами посеред штучних озер. Гьонбокун за свою історію був зруйнований майже дощенту вдвічі. Уперше його спалили дотла під час японського вторгнення наприкінці 16 століття, після чого він лежав у руїнах близько 270 років. Другого нищівного удару палац зазнав під час японської окупації на початку 20 століття. Те, що ми бачимо сьогодні, це результат колосальної, надточної реставрації, яка триває й досі. Якщо ви уважно подивитеся на краї вигнутих черепичних дахів палацових будівель, то помітите ряд маленьких глиняних фігурок. Вони називаються чапсан. Це персонажі з відомого китайського роману «Подорож на захід», зокрема король мавп та його супутники. Вважалося, що ці фігурки захищають дерев'яний палац від злих духів, нещасть та пожеж. Королівський банкетний зал Кьонхверу стоїть на 48 величних кам'яних колонах посеред великого штучного озера. За часів династії Чосон тут проводилися найпишніші прийоми для іноземних послів. Як і в традиційних будинках селища Букчхон, у королівських покоях Кьонбокуна використовувалася стародавня система опалення ондоль. Під підлогою спалень проходили димоходи від спеціальних печей. Король та королева спали на матрацах прямо на теплій підлозі, що рятувало їх від суворих корейських зим. Палац – це найкраще місце в Сеулі, щоб відчути атмосферу стародавньої Кореї, особливо коли повз класичні кам'яні стіни проходять сотні людей у традиційному вбранні. А тепер давайте переберемось на південний берег річки Ханган та ознайомимось з більш сучасними районами міста. Зокрема, ми завітаємо до дуже відомого району Гангман, що є ультратехнологічним та розкішним серцем Сеулу. Саме цей район уособлює шалений економічний зліт країни, засліплюючи хмарочосами та дизайнерськими бутиками. Саме тут, у 2010 році, у величезному виставковому центрі COEX проходив саміт Великої Двадцятки. Факт проведення саміту у Південній Кореї є предметом гордості корейців, а монумент є нагадуванням про те, що саме тут ухвалювалися важливі рішення щодо подолання наслідків світової фінансової кризи 2008 року. Але ще більше світової слави район здобув у 2012 році завдяки хіту виконавця Psy Gangnam Style. І хоча пісня є сатирою на розкішне та пафосне життя мешканців цього району, на честь цього культурного вибуху тут в Гангнамі встановили величезну бронзову статую у вигляді двох перехрещених рук, які повторюють знаменитий рух вершника з кліпу. Місце є суперпопулярним серед гостей міста, які стають у чергу, аби сфотографуватися чи станцювати. Не упустили таку унікальну можливість і ми. Пишіть у коментарях, у чиєму виконанні танець краще – нашому з донькою чи Psy. Поряд зі статуєю рук знаходиться вхід у торгово-розважальний комплекс COEX Mall, де знаходиться без перебільшення найестетичніша та найпопулярніша бібліотека в світі – Starfield Library. Ця бібліотека – величезний залитий світлом атріум площею у 2800 квадратних метрів. Головна візуальна фішка – це декілька гігантських книжкових шаф заввишки 13 метрів, які тягнуться до самої скляної стелі. Тут зберігається понад 50 тисяч книг та журналів. Вхід сюди абсолютно безкоштовний. Це відкритий громадський простір. Hello. Do you speak English? A little bit?
So here are the books only in Korean, or I can find other languages as well? Only Korean. Thank you. В цій бібліотеці книжки тільки на корейській мові, на англійській чи українській книжок немає. Люди приходять сюди посидіти з ноутбуками, почитати або просто зробити красиві фото. Хоча сьогодні Південна Корея є багатоконфесійною країною, де понад половина населення вважають себе нерелігійними, а серед вірян є багато християн, буддизм залишається фундаментом корейської ментальності, культури та повсякденних звичок. У районі Гангман, поряд зі скульптурою рук та бібліотекою, розташований відомий буддийський храм Понинса. Заснований наприкінці 8 століття, цей храм є справжньою оазою тиші, стародавньої архітектури та спокою. Як і з королівським палацем і змінною варти, нам знову пощастило опинитися в потрібному місці в потрібний час, адже у 2026 році, 24 травня, відмічався день народження Будди. Святкування дня народження Будди повністю змінює звичний вигляд корейських храмів, перетворюючи їх із місць тихої медитації на яскраві живі епіцентри національного фестивалю. Головна візуальна трансформація – це тисячі різнокольорових паперових ліхтарів у формі квіток лотоса, які щільними рядами розвішують по всій території храму. У буддизмі світло ліхтаря символізує мудрість, яка розсіює темряву невігластва та страждань. До кожного ліхтарика знизу прикріплюють білий папірець. На ньому віряни пишуть свої імена та найзаповітніші бажання. Особливо ефектно такі ліхтарі виглядають ввечері, коли вмикається підсвітка. Також в ці дні у храмах великі черги, адже у такий важливий день кожен прагне зробити свій внесок. Люди купують спеціальні свічки, пахощі або рис для храму. Головною візуальною домінантою храму є колосальна 23-метрова кам'яна статуя Будди майбутнього – Майтреї. Вона є однією з найвищих у Кореї. Будда стоїть на відкритому майданчику, оточений тисячма маленьких статуй, іначе споглядає за сучасним містом. Якщо у вас є трошки вільного часу, то храм пропонує короткі програми Temple Stay на кілька годин або на день. Туристи можуть спробувати себе в ролі буддийського монаха, взяти участь у чайній церемонії з ченцем, повчитися медитації та власноруч виготовити ліхтарик лотос. Прогулюючись вулицями Сеула, ми звернули увагу на цікаву особливість, що значно полегшує перебування на вулиці під час жарких літніх днів. Нас дуже здивувало і сподобалось, на багатьох перехрестях стоять отакі парасольки, щоб створювали тінь, поки ти чекаєш зелене світло, щоб перейти свою дорогу. Такі парасольки ми спостерігали на багатьох великих перехрестях міста. Іншим місцем, де можна перепочити від літньої спеки, є багаточисленні зелені парки. Незважаючи на свою ультрасучасність та щільну забудову багатоповерхівками, у місті розбито багато зелених скверів та парків. Особливо багато зелених зон розташовано вздовж річки Ханган. Такі парки обладнані пішохідними стежками, багатокілометровими велосипедними доріжками, дитячими майданчиками. А в деяких парках навіть розташовані спеціальні поля для власників дронів та модельних літаків, які бажають безпечно та легально насолодитися своїм хобі. І перед тим, як ми вирушимо до одного з найвражаючих місць нашої подорожі у Північній Кореї, що знаходиться поза межами Сеулу, давайте завітаємо до ще одного культового місця відпочинку мешканців міста – гори Намсан. Її назва перекладається дуже просто – Південна гора, оскільки за часів династії Чосон вона позначала південну межу міста. Сьогодні Намсан – це головний природний оазіс у самому центрі Сеула.
Для корейців хайкінг на Намсан – це улюблений ритуал вихідного дня та популярне місце для романтичних побачень. На саму гору заборонено в'їзд приватних автомобілів та таксі задля збереження екології, тому для підйому залишаються два варіанти. Перший варіант – це від підніжжя гори скористатися оригінальним ліфтом, що підіймається не вертикально вгору, а боком ковзує по схилу і підіймає вас до початку канатної дороги, яка потім вас підіймає на вершину гори. Але враховуйте, що на вас чекатимуть черги, як біля ліфта, так і біля канатної дороги. Під час нашого візиту черга на канатну дорогу була більше 60 хвилин. В той же час підйом пішки займає не більше 35 хвилин. Тому ми взяли ноги в руки та пішки розпочали свій підйом на цю 262-метрову гору. Після невеличкого відрізку асфальтованої дороги на вас чекають 954 сходинки добре обладнаної дерев'яної стежки. Сходи пролягають крізь затишні тунелі з дерев. Кажуть, навесні тут цвіте сакура, а восени все палає червоними кленами. По дорозі є багато оглядових майданчиків з лавочками, де можна перепочити і подивитися на місто, що поступово відкривається перед вами. На вершині на вас чекає доволі жвава атмосфера скверу під відомою Сеульською вежею. На самій вежі розташовано декілька оглядових майданчиків та ресторанів. Цікавий факт. Окрім телекомунікаційної та культурної, ця вежа виконує важливу соціальну функцію. Нічна підсвітка будівлі інформує мешканців Сеулу про рівень забруднення повітря. Якщо підсвітка синя, то повітря ідеально чисте, як у горах. Жовта чи червона – у повітрі сильний смог і рекомендується не виходити на вулицю без нагальної потреби. Найпопулярнішим місцем на вершині гори є тераса замків кохання. Тисячі пар з усього світу прикріпили до металевих парканів різнокольорові замочки з написами, а ключ викинули, щоб кохання було вічним. Мабуть, це одне із найкольоровіших та найщільніше завішених замочками місць, які ми бачили за наші подорожі. Розповідь про корейську кухню однозначно заслуговує на окреме відео, але коротко згадаємо наш досвід. Дуже класно, блукаючи по таким вуличкам, десь звернути в невеличку вуличку і знайти такий майже сімейний ресторан. Дуже все автентично, жодного слова по-англійськи, тільки спілкуємось, вказуємо на картинки, що ми бажаємо замовити. І їжа дуже смачна. У Кореї такі кафе часто називають сіктан-заклади. Великі, іноді трохи вицвілі плакати з ламінованими фотографіями страв наклеєні прямо на стіни. Це головна ознака автентичного корейського закладу. Для іноземця це справжній порятунок. Навіть якщо персонал не знає жодного слова англійською, ви можете просто підійти до стіни, тицнути пальцем у картинку і показати на пальцях, скільки порцій ви бажаєте замовити. На відміну від західного фудстайлінгу, фото на стінах корейських сіктанів зазвичай максимально реалістичні. Що на картинці, те і буде у вашій тарілці. Ми особисто залишилися в повному захваті від смаку, розміру порцій та цін. Іншим автентичним кулінарним досвідом був наш візит до кондитерської легенди Сеула – мережі Баву Донас. В той момент ми не знали, що це легенда, та просто замовили навмання найпростіше найменування, аби перекусити. Мережа відома своїми традиційними корейськими пончиками, які називаються квабегі, та іншими варіаціями смаколиків із дріжджового тіста. Зайшли в місцевий фастфуд, купили собі якихось смаколиків з тіста. Сир в тісті, а це якийсь дуже схоже на чурос. Солоденьке, але незвичайно. У закладах мережі ви ніколи не купите залежалу або холодну випічку. Ви буквально стоїте біля скляної вітрини і бачите, як майстер дістає виріб з киплячої олії і ще гарячий обвалює в цукровому піску. Дуже смачно. Наостанок розповіді про Сеул давайте завітаємо до одного з найдивовижніших, напружених та унікальних місць на планеті.
Ще один тур, який ми вирішили зробити, це візит до демілітаризованої зони між Північною та Південною Кореєю. Десь там за моєю спиною знаходиться Північна Корея. Демілітаризована зона – це смуга землі завширшки 4 км і довжиною 248 км, яка розділяє Корейський півострів навпіл після перемир'я 1953 року. Кордон з Північною Кореєю знаходиться всього в 50-60 км на північ від Сеулу, і самостійно в'їхати в зону цивільного контролю неможливо. Потрапити туди можна виключно у складі офіційного автобусного туру. Такі тури дуже інформативні та залишають враження на все життя. Зазвичай першою зупинкою на маршруті є парк Імджингак. Це остання точка, куди звичайні громадяни можуть приїхати вільно без перевірки паспортів. У парку розташовано декілька монументів та історичних символів. Тут розташовано міст Свободи, яким у 1953 році повернулося додому майже 13 тисяч полонених солдатів. Поруч стоїть прострілений кулями і ржавий локомотив поїзда миру, який застряг на кордоні під час війни. Стіни навколо мосту завішені тисячами яскравих стрічок із молитвами про об'єднання сімей та мир, адже й досі багато сімей знаходяться по різні боки кордону. Тут також розташовано пам'ятник жінкам для втіхи. Він присвячений пам'яті десятків тисяч корейських дівчат та жінок, яких під час Другої світової війни у період японської колонізації примусово забирали до військових борделів для японської армії. Скульптури уособлюють корейських дівчат-підлітків, яких забирали з дому. Корейці дуже зворушливо ставляться до цих статуй. Оскільки вони сприймають образ дівчини як реальну людину, місцеві жителі та волонтери, залежно від погоди, одягають статуї. Пам'ятник тут нагадує, що війна приносить найбільше страждання найменш захищеним – жінкам та дітям. Ще одним надзвичайно важливим місцем є меморіальний вівтар Манбедан, який є сакральним місцем для мільйонів корейських сімей. Через те, що корейська війна раптово розірвала країну навпіл, мільйони людей опинилися розлученими зі своїми рідними, які залишилися на півночі. 2 рази на рік під час головних корейських сімейних свят Манбедан перетворюється на місце масового паломництва. Поряд з вівтарем стоїть монумент, що присвячений телемарафону 1983 року під назвою «Пошук розділених сімей», який допоміг об'єднати понад 10 тисяч корейських сімей, що були розлучені війною понад 30 років. Ця подія стала одним із наймасштабніших та найемоційніших моментів в історії світового телебачення. Далі автобус після паспортного контролю прямує у зону цивільного контролю, що є спеціальною буферною військовою зоною в Південній Кореї перед демілітаризованою зоною. Вона була заснована у 1954 році, щоб мінімізувати ризики військових провокацій, шпигунства, а також захистити людей від мільйонів мін, які досі лежать у тамтешніх землях. Найдивовижніший факт полягає в тому, що всередині цієї закритої мілітаризованої зони вирує життя. Земля тут неймовірно родюча. Оскільки в зоні немає заводів та фабрик, тут вирощують екологічно чисті продукти. Місцевий рис, боби та екстракт корейського женьшеню вважаються одним з найкращих та найдорожчих в Україні. На них так і пишуть «Вирощено в чистій зоні DMZ». Фермери щодня проходять через військові чекпоінти за спеціальними перепустками, а ввечері зобов'язані залишати зону або перебувати у своїх будинках під час комендантської години. Після паспортного контролю тур прямує до обсерваторії Дора. Це точка, де ви буквально зможете зазирнути за залізну завісу. На вершині Дора встановлений великий оглядовий майданчик із потужними біноклями. Зйомка у бік Північної Кореї у зоні цивільного контролю суворо заборонена, аби через пости у соціальних медіа не надати північнокорейським військовим розвідувальну інформацію про фортифікації на території Південної Кореї, які не видно з їхнього боку. На нижніх поверхах оглядового майданчику розташовані екрани, де у приближеному вигляді показують пропагандистське селище Кінджондон із гігантським 160-метровим флагштоком та прапором КНДР, занедбане промислове місто Кесон, де колись намагалися співпрацювати 2 Кореї, та ще декілька точок у Північній Кореї, що видно з майданчика. На стендах можна прочитати розповіді про гучномовну війну, коли країни десятиліттями вмикали на кордоні пропаганду та кей-поп на шаленій гучності, про запуск повітряних куль і про те, як відрізняється життя звичайних людей по обидва боки мінних полів. Одним із найяскравіших елементів туру колись був візит до спільної зони безпеки – JSA, де туристи на декілька хвилин могли легально перетнути кордон з Північною Кореєю. Але після інциденту з американським військовим, що втік у Північну Корею під час такого туру у 2023 році, бо у нього були проблеми з законом у Південній Кореї, командування ухвалило рішення негайно та безстроково зупинити всі цивільні тури. Тепер туристів возять у репліку відомих блакитних ангарів,
де у відвідувачів набагато менше шансів розпалити новий конфлікт між воюючими країнами. Після укладання перемир'я у 1953 році Північна Корея не покидала планів об'єднати весь Корейський півострів під своїм контролем будь-якими способами. Для цього Північна Корея на глибині багатьох десятків метрів копала багаточисленні підземні тунелі з метою використання їх у раптовому блицкризі на Сеул. На сьогодні таких тунелів військовими Південної Кореї було розкрито 4. І саме на третій, що знайшли у 1978 році, проводяться тури. Довжина тунелю трошки більше 1,5 кілометра, висота і ширина 2 на 2 метри. Він пролягає на глибині 73 метрів під землею. Цей тунель вважається найнебезпечнішим, оскільки він закінчувався всього за 44 кілометри від Сеула. Тут також діють суворі правила безпеки та будь-яка зйомка всередині тунелів заборонена. Оскільки за останні 70 років на цій землі майже не було цивільних людей, DMZ мимоволі перетворився на неймовірний заповідник. Ви бачите густі зелені ліси, чисті річки та рідкісних білих журавлів, які спокійно літають над мінними полями і колючим дротом. Цей спокій природи різко дисонує з похмурою історією людського протистояння. Візит до DMZ залишає дуже складний, глибокий і контрастний емоційний слід. Ви відчуваєте напругу протистояння розділеної нації, сум за мільйони розбитих життів, та вас не покидає почуття сюрреалізму, адже на території військового об'єкту знаходяться музеї, магазини та сувенірні лавки. Коли ввечері автобус повертається назад і ви знову опиняєтесь серед яскравих вогнів, марачосів та шаленого ритму Сеула, виникає відчуття легкого культурного шоку. Свобода, безпека та мир, які зранку здавалися чимось буденним і звичним, після відвідин DMZ починає сприйматися як найбільша цінність, яку дуже легко втратити. Як завжди, дотягнув до самого кінця, щоб записати підсумок нашої подорожі, але наш візит до Сеулу підходить до кінця. Місто вам здалося дуже комфортним та привітним для візиту, та залишили яскраві спогади, і ми знаємо, що ми побачили зовсім мало з того, що місто може запропонувати. Але настав час вирушати до наступної точки нашої подорожі – це В'єтнам. Тому ставте вподобайку, залишайте будь-які коментарі під цим відео, підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео, та побачимось у наступному відео.